На дворі вже осінь, а на знімальному майданчику ще по-літньому спекотно. Так можна охарактеризувати зйомки другого за рахунком відео групи MM Dance на пісню «Мой бос». Молодий гурт декілька місяців тому назад прославився завдяки дебютній пісні «Отдыхаем». Цей хіт довгий час штурмував найвищі сходинки музичних хіт-парадів на радіостанціях України, Росії та Прибалтики. Згодом було прийнято рішення відзняти запальне відео, яке й донині не покидає чарти музичних телеканалів. Заспівали хіт і одразу зняли кліп. Так буде з кожною композицією веселого та драйвового колективу, запевнила у цьому продюсер гурту MM Dance Лілія Максимова. Кліп будет сниматься на каждую, на каждую ауди-работу, да. То есть, ну, есть какие-то правила, но для нас их не существует. То есть мы сами диктуем правила игры и в них играем. Режисером відеороботи став молодий кліпмейкер Філіп Князів, який працює з веселим колективом уперше. Зйомки відео проходили на декількох локаціях, де були задіяні офісні будівлі, ресторани, парки та навіть пляж з басейном. Це будуть дві історії, яку одну історію розповідає артист, який поє, а втору історію проігрує, прочувствує, доносить зрителя, який транслює мислі актери, які будуть проігрувати це все. Одну з головних ролей в новій відеороботі «Мой бос» зіграв відомий кивенчик Євгеній Сморигін. Для білоруського коміка зйомки дались не надто легко, адже раніше Сморигін не знімався у відеокліпах. Це перший раз я знімаюся в кліпі, і це мене заінтересувало. Мені позвонили, і мене заінтересувало предложення. Я посмотрел сценарій, он мені понравився, на любові. Вот, і я з удовольствием прийняв участие. Відео «Мой бос» можна буде побачити на музичних телеканалах країни вже за місяць. Что сразу к боссу? Есть проблемы к боссу. Есть вопросы к боссу. Бумаги по боссу к боссу.